Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна. Свята Родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «John Deere». Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду Івана Матієшина «Україна. Свята Родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «John Deere». Сьогодні у нашій програмі ми розповімо вам, як на схилі літ знаходять своє щастя підопічні геріатричного будинку. Завітаємо в гості до унікальної родини вівчариків, котра мешкає у Гримайлові, та поспілкуємося із молодими людьми Ніною Данилевич та Іваном Косминою, які зуміли побороти непрості життєві ситуації. У центрі невеличкого містечка Копичинці поблизу церкви розташований будинок, в якому максимально сконцентрована життєва мудрість, досвід та людське тепло. В народі його називають «Дім престарілих», а офіційно – геріатричне відділення Гусятинського територіального центру соціального обслуговування. 19 стареньких, які мешкають в ньому, почуваються тут як вдома. У кожного свої історія, свій біль чи радість, свої хвороби, але разом пліч-опліч не так страшно боротися зі старістю, немічністю та самотністю. Тут завжди щиро раді гостям. Дуже часто сюди привозять лежачих немічних хворих. Завдяки кваліфікованому догляду, лікування та турботі персоналу вони стають на ноги. Дідусь Михайло, села Паївка, живе сам і потрапив сюди у дуже важкому стані. Вже зараз почувається добре, ходить за допомогою ходунків, а ще знайшов тут споріднену душу. Жартує, що готовий навіть женитися. Ви скептично усміхаєтеся, але направду це можливе. У Копеченецькому геріатричному будинку вже відсвяткували два весілля. Це чоловік 32-го року з Паївки. Його привезли на носілка, завезли, бо він ні ставав, ні їв сам. Ми його почали годувати, він йшов під себе, ми його все біля нього робили самі. На даний час чоловік почав підніматися на ноги і вже в туалет він заходить сам. Але треба з ходунками ходить, заходить в туалет і вертається назад, але підтримку дівчат санітарки дають. Таких людей, як Суха Михайло, ми маємо четверо чоловік, маємо різні долі, різні людські, різні сім'ї. Ми маємо три сім'ї, дві сім'ї на даний час, які є сім'ями, які нас подружилися в даному будинку. І зараз вони проживають в нас. Наші підопічні теж допомагають один одному. Мені треба було ще вторік прийти. Жінку годують, бо вона не може сама їсти, в неї такий параліч і руки такі важкі. Що ми ферма зробила? Ви дояркою працювали? 18 років. А 13 років ланково в колгоспі. Але ми просили вас, щоб ви давно вже прийшли до нас. Ми в тому 2 роки вас просили, щоб ви прийшли сюди і вам стане легше. А шкода було хати лишити. Бо я це так не робила на ту хату. Я сама будувала, то ніби колгосп мені помагав. Народна мудрість стверджує, що старість – не радість, це великий іспит. Старість для людей похилого віку – це терпіння, а для тих, хто біля них – на милосердя. 7 років тому побралися Євстахія Владиславівна та Іван Євгенович. Жінка в цьому році святкуватиме своє 80-річчя, а чоловіку – 68. Років 40 я його назад знаю. Бо він робив перед в тому, коло голови райсполкому, коло Миськи, секретаром. За загальним відділом працював. А потім робив вже в соціальному відділі. А мені ще приходило багато звертати. Я брала машину, брала коляску, бо в мене церебряний параліч родимий. Так що я його, а він був замісником. І я його так, як той казав, як знала. По роботі. А потім я прийшла сюди. А він не знав, що я сюди прийду. Та я б прийшла, він же мене знав, пізнав. Та й так, як той казав, він не бачить, я не ходжу. Та й ми одно другому допомагаємо. Я йому допомагаю те, що він не бачить, а він мені допомагає те, що я не ходжу.
Та й так згадуємося, коли сваримося, коли згадуємося. Коли... Аж сваритися? Ну а як же, як щось зароби, то свару. А якщо б не сварити, то нащо женитися? Без сварки нема господарки. Я працював за завідувачем загальним відділом райвиконкомі 7 років. Потім 19 років заступником начальника районного відділу соціального забезпечення. Ну і так зустрічалися по роботі, по всяких таких питаннях. А потім сталося так, що доля закинула мене сюди. У 2000 році то вже йде 13-й рік. Ну, кажуть, долю конем не об'їдеш, то правда. Так написано, мабуть, на роду. Бо я сільська жінка, була каліка, він працівник, він мов школи, мов вчений. Але, значить, це так мало бути. Так. Так нас доля звела. І так ми побралися і так живемо. Доживаємо віка. Скільки ж нам буде, то не знаю. Пані Євстахія чудово в'яже та вишиває. Вона ні хвилини не може всидіти без діла. А ще гарно співає, знає сотні красивих українських пісень і є справжньою знахідкою для фольклористів. Прийшла весна, ми встрітилися случайно. Ти молод був, а я була дитя. Ти молод був, а я красов сіяла. Я думала, навіки будеш мій. Ти молод був, а я красов сіяла. Я думала, навіки будеш мій. Но все пройшло, краса моя зів'яла. Ти розкохався і став зовсім чужим. Якби не ти, сумна б я не ходила. Як день, так ніч, не мучилась журбі. Якби не ти, сумна б я не ходила. Як день, так ніч, не мучила журбі. Лариса та Володя одружилися минулого року. Їй 52, йому 64. На жаль, півроку тому чоловік пережив інсульт, тому зараз йому важко ходити. Тепер Лариса – його опора. Вдалося нам поспілкуватися з найстаршою мешканкою закладу 92-річною Вірою Воробйовою. Росіянка за походженням, вона потрапила на Тернопільщину після війни і залишилася тут назавжди. На її долю випало багато випробувань, жахіття війни, ленінградська блокада, смерть чоловіка та загибель двох синів. Від я на Україні живу почти 70 років. Я на родині та майже не жила. Тільки от школу. І то я з 4 класу і по 9 клас училась в Ленінграді. Бо у нас на Волгі був большой не урожай, 4 роки голод був сильний. І родителі мене, а сім'я у нас була большая. Завідуюча геріатричним будинком Галина Бейзор працює тут з часу відкриття. Вже 16 років персонал закладу намагається зробити все, щоб старенькі почувалися тут як вдома та не відчували себе чимось обділеними. Напередодні Водохреща директор регіонального відділення Міжнародного центру ЮНЕСКО Віталій Семенюк передав сюди 4 багатофункціональні ліжка та столики, щоб зробити життя стареньких зручнішим і комфортнішим. Привітати стареньких приїхала і голова Гусятинської районної ради Надія Хоптян. Вона часто буває тут. Цього разу привезла стареньким солодощі та мандаринки, щоб подарувати їм святковий настрій. Ми завжди приїжджаємо сюди, любимо приїжджати з подарунками, з добрим словом, з вітаннями. А сьогодні взагалі, знаєте, і хотілося приїхати. І от зараз ми всі побачили, стали свідками того, що так, як я завжди кажу, спільними зусиллями і при великому бажанні можна зробити. І те, що Віталій Степанович знову з нами, це не випадково, тому що ми разом робимо добру справу. Він нам допомагає в цьому, тому що люди ці потребують. От один із мешканців
мешканців цього геріатричного відділення тут. Йому зручно, він себе комфортно почуває. А таких людей, вони вже старенькі, звичайно, їм потрібна допомога. І от таким чином ми їм допомагаємо. І я хочу вам сказати, що приїжджаючи до них, не просто, щоб побачити їх здоровими, а насамперед і чимось допомогти. От сьогодні така нагода у нас є, випала. І я от дивлюсь, там інший мешканець, він з ходунцями ходить, опирається на них. Вони всі дуже вдячні, тому що це є те, що допомагає їм пересуватися, жити на цьому світі і веселіше дивитися на сьогоднішній день. Тому ми сьогодні і тут приїхали, ми і з цими подарунками, звичайно, і з ліжками, і з тими креслами, які допоможуть їм комфортабельно виїхати, подихати свіжим повітрям. І навіть такі столики, які допоможуть їм і прочитати, і написати, і навіть їжу прийняти тим, хто не може. І все решта, що ми сьогодні тут побачимо, а може чого і не побачимо, але таке потрібне для цих людей. Мені сьогодні, звичайно, приємно бути тут в гостях свого великого друга, я так назву Надію Андріївну, тому що ми вже дійсно давно працюємо, і мені дуже подобається це, що вона так переживає за свій район, особливо за людей, яким потрібна така допомога. А ми, в свою чергу, маючи можливість таку, будемо допомагати тим людям, тому що, так як говорить Надія Андріївна, можливо, і треба покращувати, тому що в світі вже давно перейшли на такі геріатричні дома, тому що люди, сьогоднішній світ такий, будемо говорити, динамічний, розвивається, що молоді люди не завжди мають можливість доглядати за своїми батьками, приділяти їм належну увагу. Але маючи такі дома, в яких будуть всі умови, ці люди, їм буде тут комфортно, добре, і вони захочуть тут перебувати. І ми є для того, щоб зробити такі умови. І ще раз, ну нічого, хочу всім побажати здоров'я, щоб всі були здорові, щоб всі мали можливість жити нормально в нашій країні. Всіх вам благ. Побувавши тут, починаєш розуміти, що у 60 років життя не закінчується. У будь-якому віці є шанс щось змінити та жити по-справжньому. 19 бабусь та дідусів доводять це кожного дня. Вони створюють сім'ї, пишуть вірші, вишивають та в'яжуть, співають та свято беруть спогади. Вони справжні, і неправда, що вони тут доживають віку. Вони просто живуть. Дуже приємно, що вам тут сподобалось. Тільки що спілкувалися з жінкою, яка шкодує, що раніше не приїхала. Ви знаєте, це з одного боку дуже і дуже важливі для нас слова, тому що це говорить про те, що вам тут затишно, добре, що ви знайшли тут сім'ю, ви знайшли тут родину, ви знайшли той затишок і можливість спілкування, яке вам тут дали. А мені приємно напередодні такого гарного великого свята Водохреща приїхати знову до вас, привітати вас цим святом, побажати вам здоров'я. І щоб з року в рік ми з вами зустрічалися, з року в рік ми змогли вам допомогти, з року в рік дивилися ваші усміхнені обличчя. І ви знаєте, дуже приємно, що наше спілкування з вами, наше перебування з вами додає і нам впевненості в тому, що ми робимо добру, гарну справу разом з вами. Ну, а вам теж миті отого добра і, мені здається, що просто людського відношення один до одного. Далі наша дорога пролягла у селище Гримайлів, дитячий будинок сімейного типу. Наша знімальна група тут не вперше. 20 січня виповнилося 4 роки з дня заснування дитячого будинку сімейного типу. Нині під опікою подружжя Ольги та Миколи Вівчариків 8 дітей. Найстаршій Марійці 19 років, Христині 16, Івану 13, Михайлові 11, Оксані та Петрові по 10, Павлині 7, а наймолодшому Олександру лише 4 рочки. Ти приносиш кості дім, радості бага і даруєш нам усім незабутне свят. Молодець! А Павлінка на спи, Ісусе, спи, очка зажмури, не питай, що колись буде, що зготовлять ті хрезлюди. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Бог страждає, а хто може знати? Ісус моління, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а він стоїть, трясеться, ось він смутно паситься. Пастирі глячуть, коти Бога бачать,
бачив тут же. Марія му мати прекрасно співає, о, Георгеський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться. А на букву А які ти слова знаєш? Авто. Він. У, яке ти слово знаєш? Третє. Ну? Ну, подумай. Умивальник. Умивальник, молодець, умивальник. Ми підросли, стали ще дружніші, привикли, здружилися. Ну, живемо як сім'я. Сприймаємо всіх як рідних. Кожним дорожимо, кожного проблемами живемо. За кожного знаємо все, кожного характеру, до кожного підстроюємося. Ну і так, що може мама сказати про свої діти? Мої діти найкращі, найрозумніші. І приємно дивитися, що з року в рік от вони стають дорослішими, вони настільки один до одного, не те, що слово «звикли» тут не підходить, зріднилися, що доповнюють один одного. Ну, а мама Оля біля них, то я взагалі насамперед, ви знаєте, таких людей у нас дуже багато в державі, мені здається, але в нас така Ольга Михайлівна особлива, мені здається, одна. Настільки її любов передається і настільки це все відчувається в усьому. Ви подивіться, кожна кімната – це якийсь ексклюзив. Кожне місце робоче – це теж так само, тому що це її піклування, вона в душі насамперед мама, вона і педагог, вона просто велика людина. Людина з великим серцем і з великою любов'ю до всього. І мені приємно, що ми тут зустрічаємося, приємно, що ми сюди приїжджаємо. І отой такий дотик тепла, добра, людяності ми не тільки даємо, ми тут запозичуємо, ми дивимося на це все. І це є прикладом, що на першому місці завжди було, є і буде любов і добро. Ми вже розповідали вам про талановиту вишивальницю Скопиченець Ніну Данилевич. Дівчина від народження не може ходити, але це не заважає їй жити повноцінним життям. Ніна настільки талановита, настільки красива, її вишивки настільки досконалі і гарні, що очей не відведеш. Щаслива, бо дарує оточенню багатство своєї душі, а натхнення черпає у самому житті. Тепер її життя змінилося. Вона може пересуватися за допомогою електричного візка, подарованого їй. Рада, що приїхали, що не забуваєте. Я дуже всім дякую, бо для мене ці люди дуже багато зробили. Я дуже їм вдячна. Я переб'ю, ну це вже трошки емоції. Подзвонила Ніні, каже: Ніночка, як ти от будемо в Копиченці, як ти не заперечуєш ми? А вона так, ви не уявляєте, каже, я так рада, я дуже рада. Я кажу, як твоє здоров'я? Ну думаю, може, треба ж узнати, якщо вона каже, я дуже за вами всіма скучила, так що ми за тобою теж скучили. Я скільки проїжджаю, я вам скажу, ви може того не знаєте чи не чули, пару разів ми просто тут аж зачастили були, чесно кажучи, дивимося, Ніна їде на візочку, ми тормозимо, я машина їду, через пару днів їду знов Ніна на візочку, по трасі так гарно, швидко, впевнено їде. Повороти так, потім з Русланом Ярославовичем заїжджали і дуже досить довго, так, вона звикла. Це вже все взагалі як мої ноги. З Ніною взагалі в мене пов'язані такі, от, як говорить Надія Андріївна, вже цілі історії. Справа в тому, що от мої друзі, зокрема ці французи, які цей візочок нам передали, ну, вони, як всі європейці, вони вже трошечки відходять від церкви. Ми будемо говорити, що ми, українці, більш віруючі люди. Мені так здається, може, то є суб'єктивна думка. Але коли я привіз образ від Ніночки, це дійсно людина, яка не тільки талановито вишиває, напевно, від неї йде така аура. І це Андре Курдюс, наш представник моєї організації Франції, повісив зразу в себе в хаті. І він каже, з того часу я молюся. Розумієте, вони ходили тільки в церкву, десь на великі свята. А зараз, він каже, така аура виходить з цієї, от, будемо говорити, образу. Так що тобі велике спасибі від нього. І він, коли буде тут в Україні, він обов'язково до тебе заїде і взагалі звертається, якщо тобі щось треба, бо ти дійсно дуже талановита. Цікава доля Івана Космини, села Вільхівчик. Навчався в школі, любив співати, грати, здобув вищу освіту. Молодий, красивий, здавалося, все попереду, але доля розпорядилася по-іншому. Я педагог, в мене вища освіта, я вчитель фізкультури.
І я працював водолазом. От з 2005 по 2008 рік я працював водолазом. Потім, ну, чуть-чуть кошти, моя зарплата мене не задовольняла, я поїхав на стройки, я почав будувати будинки. Ми працювали в Києві, ми будували церкву, у мене навіть є фотографії, я можу показати потім. І, ну, так сталося. Чому от саме більше топляться, говорять ті, що вміють плавати? Тому що вони дуже самовпевнені. Я був настільки самовпевнений в собі, от, що я ніколи не міг подумати, що зі мною воді щось може статися. От, кажуть, і... береженого Бога береже. Так, береженого Бога береже, але я вважаю, що від цього ніхто не застрахований. От. І я думаю, що це зі мною мало статися, і саме в тому місці, де сталося, я мав познайомитися з такими хорошими людьми, з якими я познайомився, тому що мені дуже допомогли люди з Києва, ті, в яких я працював. Мені дуже допоміг Ігор Іванович Зюрбан. Це людина, під чим керівництвом я працював. От, та вся операція, там стільки пішло коштів, що в мене просто не було. То просто так нічого не буває. Це для чогось воно йде. Так, звичайно, звичайно. Це тільки, щоб я щось робив далі. От, ви знаєте, мені дуже важко було, після того я довго не знав, як я маю жити. От, після своєї травми я не знав, для чого мене Бог залишив, я не знав, що я маю робити. Я, ну, і десь так до березня 2011-го в мене були дуже жахливі такі, знаєте, як вам сказати, депресія, так, от в мене була депресія, і були різні такі думки, я не хотів жити, але чесне слово. Але хто ж тобі допоміг вийти з депресії? Ви знаєте, коли в мене утворилося каміння в Сичовому, це в кожного шийника після такої травми, от, і в лікарні мені Бог послав дуже хорошу людину, от, і такі звичайні розмови ні про що. От, як то кажуть, переливання з пустого в порожнє. Це лікар чи? Ні, ні, це просто, це майбутній лікар. Це майбутній лікар. Лікарка майбутня. То після того, знаєте, якось з'явилося бажання жити, що створити. От, і я ще задумався, що я маю робити. От. І я помітив, тому що яка в нас є велика проблема – молодь. Молодь, вона неправильно живе. Зживання спиртних напоїв, алкоголю знищує зараз теперішню молодь. Я знаю це сам по собі, тому що я теж вживав спиртне, от, хоча при цьому я мав хорошу роботу. От, я багато курив, дуже багато курив. Я в день викурював півтора пачки сигарет. От, потім довго, скільки я мучився після цього, от, тому що коли я зламав шию, от, я не міг відкашляти це все. Це було дуже важко. І зараз, коли я почав працювати з молоддю, діти, я побачив в їхніх очах бажання чогось кращого. Вони хочуть змінити цей світ. Вони хочуть змінити майбутнє, вони хочуть змінити країну. От. Але їм потрібна допомога. От я, але так молоді діти до тебе потягнулися? Звичайно, звичайно. Я їм запропонував, основне, я їм запропонував здоров'я. От, і вони хочуть цього. Вони не хочуть сигарет, вони не хочуть алкоголю. Більшість тягнеться до здорового способу життя. От, і це саме більше мене зацікавлює. От я створив в контактах таку групу «Спортивно-оздоровчий рух Вікторія. Молодь за здоровий спосіб життя». Доля людей, про яких ми розповіли вам сьогодні, доводить, що навіть з найскладніших життєвих ситуацій можна знайти вихід. Головне – не опускати голову, не ховатися від проблем, а боротися за своє життя, адже воно дається лише один раз. Хтось знаходить щастя у підтримці й турботі про ближніх, для когось це улюблена справа. Якщо чогось дуже захотіти, воно обов'язково у вас вийде. Наші герої доводять це своїм життям. Ви дивилися програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду Івана Матієшина «Україна – свята родина» з добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. На все добре.